понад 18 терабайтів порно, дитячого порно, і майже півсотні причетних до цього людей. 16 з них отримали підозру у розповсюдженні протиправного контенту. Кіберполіція провела низку обшуків по всій Україні. Ціль була – викрити зловмисників, які наживаються на дітях. У Києві працівниками кіберполіції затримано дві жінки, які протягом тривалого часу створювали порнографічний контент за участю власних малолітніх дітей, які у подальшому збивали в мережі інтернет. Дітей поміщено на сьогоднішній день до реабілітаційних центрів. Постраждалі – дві дівчинки – 6 та 9 років. За їх розбещення та збут порно за їхньої участі жінкам світить до 10 років тюрми. А в Одесі правоохоронці спіймали банду, яка також заробляла на дитячому порно. Контент, ну так якби одні з деяких. От панель управління к цьому контенту. Троє жителів Чорноморська та двоє одеситів віком від 39 до 45 років з метою незаконного збагачення створили більше 300 сайтів, на які завантажували відео та фото порнографічного характеру, в тому числі за участю дітей. Окрім порнобізнесменів, викрили правоохоронці і відвертого розбещувача. В Одесі чоловік у соцмережах спілкувався із неповнолітніми, випрошував у них інтимні фото та вимагав зустрічі. На одній із таких зґвалтував дівчинку. До вказаних дій причетний 24-річний чоловік, який народився в місті Одеса. Фігуранту вже повідомлено про підозру. На Хмельниччині чоловік теж спілкувався із підлітками, шантажем і залякуванням, виманював відверті фото та відео, а потім весь отриманий матеріал продавав. На сьогоднішній день працівниками кіберполіції встановлено 47 фігурантів, які причетні до протиправної діяльності. 16 з них вже оголошено про підозру. Усі зібрані матеріали правоохоронці вже поклали на суддівські столи. Чи всі причетні понесуть покарання, якщо так, то яке, буде ясно згодом. Нагадаємо, у лютому цього року Верховна Рада посилила відповідальність за дитячу порнографію – від 8 до 12 років ув'язнення. Також кримінальну відповідальність нестимуть і ті, хто регулярно дивиться дитяче порно. Таким чином влада намагається знищити попит на цю продукцію. Утім, поки правоохоронці звітують лише про затриманих продавців незаконного товару.